вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Тиха вечірка відбудеться сьогодні о 18-й годині у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей. Це захід для молоді, який проводять, щоб популяризувати відвідування бібліотек. Тиху вечірку організовують пластуни, повідомила одна із них Марта Нагорнюк. Тиха вечірка буде справді тихою, і всі люди на ній будуть в навушниках, тобто музики зовні чути не буде, адже в бібліотеці не можна шуміти. Кожен буде мати музику на своєму телефоні, яка буде ідентичною з музикою всіх учасників зі всієї України. Сергій Жадан буде говорити на цій вечірці у Львові і буде транслюватись на всю Україну. Ми хочемо популяризувати бібліотеку як таку, показати, що це такий простір для саморозвитку і для розваг, таких як танці. Хочемо показати, що бібліотека – це не нудно і що можна проводити час весело навіть там і показати такий новий вид розваг. Тиху вечірку, каже Марта Нагорнюк, одночасно проведуть у 23 містах України. У Тернополі триває третій день чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга серед юнаків 2004 року народження». У ньому беруть участь 6 команд із Дніпра, Харкова, Києва, Острогу Рівненської області, Білої Церкви, Київської області і з Тернополя. Повідомив заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. За його словами, сьогодні має відбутися 6 ігор. Перша гра – це є Острог, Харків. Гра відбувається в 9 годин, потім перерва грає Галичанка Суперліга. Наступна гра, друга – Тернопіль-Київ. Третя гра – Біла Церква-Дніпро. Після того грають Київ-Харків. П'ята гра – Дніпро і Острог. І остання гра – Тернопіль-Біла Церква. Вчора матч між командами Дніпра і Харкова бачила наша знімальна група. На волейбольному майданчику команда Дніпра і Харкова. Грають три партії. Перша гра закінчується з рахунком 26-24. Виграє команда з Дніпра. Ми програли вже три тури і зараз ми змагаємося за перше місце у чемпіонаті України. Ми можемо краще. Зараз команда не настроєна. Під час другої партії травмувався гравець під номером 15 з харківської команди. Коментувати він відмовився. Гравець травмувався, йому, напевно, наступив гравець команди противника на ногу. Ну, буває, в спорті завжди бувають травми. У другій партії Дніпро виграє з рахунком 29-27, у третій – 25-17. Ми зіграли з командою Харкова та перемогли 3-0. Наша команда дуже гарна, ми дуже старалися. Боротьба була запеклою, але перемогла сильніша команда, прокоментувала гру суддя Тетяна Панькевич. Була дуже запекла боротьба, було тяжко, але перемагає сильніший. Ці недостатньо досвідчені, можливо, тому і в цьому заключалася їхня пора. Друга гра була, Дніпро виграло з рахунком 29-27, грали очко-очко. І в таких випадках перемагає той, у кого краще везіння. Хоча діти 2004 року народження, вони показали досить високий рівень гри. Навіть старші не показують такого рівня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Фінальний тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» проходить в Тернополі вперше. Нагороджуватимуть переможців 24 березня о 16-й годині. І на цьому у мене все. До зустрічі!